Від початку року у водоймах області загинуло 24 особи. Зокрема, 12 з них після відкриття купального сезону. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах, за словами рятувальників, є недотримання правил поведінки на воді, купання у нетверезому стані, необережність при ловлі риби. Також проблема у відсутності рятувальних постів. Викликів порятунку надходить мало, а швидкість реагування залежить від застарілої техніки, яка потребує оновлення. Наш тернопільський стан східної сторони – це пастка для відпочиваючих. Іде каскад обривів. Спочатку людина йде по пояс воду, потім обрив від 3 до 5 метрів. Потім йде далі каскад в озеро, десь метрів 15-20, і знову цей ж другий обрив до 10 метрів. 60-80% людей гине в нетверезому стані. Вона не кличе ні на допомогу, ні нічого. Це ми називаємо біла смерть. Це спазм дихальних шляхів. Робиться спазм глотки, і ні вдоху, ні видоху людина сама без сторонньої допомоги зробити не може. Відпускає спазм лише тоді, коли людина втрачує свідомість. Аби запобігти загибелі, травмуванню людей на водних об'єктах, необхідно вжити заходи з визначення місць відпочинку на воді та привести їх у відповідність до вимог правил охорони життя людей на водних об'єктах. На даний час в області визначено єдине місце масового відпочинку на воді – дальній пляж Тернопільського міського ставу. Там знаходиться пост рятувально-водолазної служби, де працює 7 рятувальників. Всього по області є лише 43 працівники рятувально-водолазної служби. Для цивільних Україна не готує. Готуємо самотужки, бажаємо, щоб ми можемо підготувати фахівців. Почиває близько 200 людей, під вечір назбирується, 200-300 людей. А якщо хороша погода і вихідний день, то може і до 500 назбиратися. Є, що запливають, ті, що або всі колять, або наркотика прибуть, що їм то що туди-сюди. Нема людей, тому що не встраюються, нема зарплати такої відповіді.